Яскравий рок-н-рол на кухні смачного зіграє смачними рецептами Олександр Вагіс. Фронтмен гурту The Vagis Band покаже, що таке справжній рок-н-рол. Для мене це життя, енергетика якась така, яка заводить. Розкаже, де і як йому вдалося закохатися у музику. Попадала через железний занавес, може там якісь речі були розрішені. Цензура, а некоторые попадали из-под полы, привозили моряки, там кто в заграничные командировки ездил. Та поделиться частинкою свого везіння. Мне повезло в жизни, что я играю с музыкантами шикарными, музыканты от Бога просто. Зустрічайте, Олександр Вагіс, смачного! Торговельна марка «Хлібодар». Скуштуй задоволенням, хліб запашний.